Не дорога, а водойма. Мешканці вулиці Косівської кажуть, як тільки починає падати дощ, потерпають, адже неналежно проведені комунікації та ями на дорозі даються в знаки. Дійшло до того, що вода з дороги опиняється аж на подвір'ях. Тому без гумових чобіт люди ні кроку. На вулицю Косівську їздили наші журналісти. Нас зустрічають обурені мешканці Косівської і запевняють, що їхня найбільша калюжа сьогодні вже трохи зменшилась у розмірах. Скільки років цій величезній ямі місцеві вже й пригадати не можуть. Між собою цю калюжу називають водосховищем. Людина їхала на велосипеді, от сусід його врятував. Він рельєф дна не знав, впав з велосипеда, лише голова з-під води стирчала. Людям тут вже неможливо жити. Пан Роман живе якраз навпроти калюжі, каже, як тільки більші опади, з хати вийти не може. Мусить взувати гумовці. Вода в мене вже заходить на подвір'я. Перезувався, ховав гумаки і потім то саме, коли вертався. Цією дорогою користується чимало людей, адже вулиця Косівська з'єднує Мазепи та Міцкевича. Вже вона вулиця. Тут всі йдуть, от весь цей мікрорайон іде в лікарню. Жінки з дітьми, з візочками їдуть. Там такі ями є, що через капот вода прямо йде. Водії ж кажуть, їм складно дібрати цензурних слів, щоб описати вулицю Косівську. Треба купляти якийсь або БТР, або катер, ну, бо тому що тут нереально їздити. Ходова розбивається. Ігор Шевчук – колишній заступник міського голови з комунальних питань. Він каже, всі їхні біди через халатне ставлення до ремонтних робіт та неправильно проведені комунікації. От лежить труба поперек дороги, де потічок іде. Ця труба, коли її поміняли, поставили трубу більшого діаметру, і ця труба лягла ще й на газову трубу. Робили каналізацію, ви подивіться, як колодці поставлені над землею. Ну тут автоматично вийшла ложбина. Штучна водойма. Ну, спеціалісти просто робили, розумієте. Це був там, де він стоїть, рівень дороги колись. Можна розводити коропів, карасів. Мене повністю в рік затоплює по 3-4 рази. Практично я вже город не саджу. І тут чи шутер, чи гравій сипати, не сипати, нічого не дасть. Все, хто робить, ніхто не заробляв. У нас же тут асфальт був. Пан Петро на Косівській живе вже 48 років. Каже, в такому жалюгідному стані рідна вулиця ще не була. Чоловік розповідає, не раз оббивав пороги ратуші та благав про допомогу. Та окрім сухих відписок, більше так нічого й не отримав. Толку нема ніякого. Я не можу в неділю нормально зібратись піти до церкви. Все, я цілий у болоті, у воді. У відділі управління комунальним майном переконують, дійдуть руки й до вулиці Косівської, та пізніше. Адже зараз ремонтники працюють на вулиці Достоєвського. Та одразу розчаровують, масштабних робіт не передбачено. Асфальтувати, якщо мати на увазі, то не буде. Будемо підсипати теж. Щебінь, грейдер розрівняємо. Просто є дуже багато скарг, дзвонять, ми стараємося реагувати вчасно. У нас немає кому сват брат депутат. Марина Максимів, Сергій Гурмак, події НТК.